Львів зустрів героїв. Додому повернулися 70 прикордонників, що останні півроку служили на блокпостах у Донецькій області. Вітали вояків уже традиційно урочисто. Не пізнала так. Не пізнала. Діти заново звикають до батьків, а матері й дружини не стримують сліз щастя. Володимир щасливий, що встиг повернутися до народження синочка. Вже за кілька днів він має стати татком. На своєму небі щастя, дуже радий повернутися до рідного дому, до жінки, до маленького, який там копається і не знає, коли його татко вже вернеться додому. З двох прикордонних комендатур на 400 осіб ці вояки полишили зону АТО останніми, бо чекали, коли їх змінять нові мобілізовані. На щастя, повернулися без втрат.